зустрілася з знайомим, торкнулася теми клімату. І я задалась питання, хто ж це так цілеспрямовано навіює людям думку про те, що ми безсилі, що ми нічого не можемо зробити. І мало того, що й не потрібно нічого робити, все само по собі якось вирішиться. Знайомий якраз казав про те, що природа сама себе очистить, що такі катаклізми відбуваються періодично, і суви тектонічних плит, і все якось проходить, і планета знову оживає. Я думаю, чому людям так хочеться бути ждунами? Це вигідно? Чи це можливість нічого не робити? Бути ждунами. Але люди не розуміють, що в цьому випадку багато, дуже часто я зустрічалася з людьми, мабуть, всі ми зустрічаємося з тими, які чогось не роблять в житті. Завжди знаходиться хтось той, хто за них це зробить. Але в даному випадку це не та зовсім ситуація, і тут ніхто за нас нічого не зробить.